Взяти участь в турнірі приїхали півсотні спортсменів з різних областей і міст України. З-поміж них були як молоді талановиті більярдисти, так і ветерани, серед яких і останній чемпіон колишнього Радянського Союзу Анатолій Маліванчук, який особисто знав Олександра Самбурського. Благодаря таким людям, як Самбурський, мають таку можливість, мають прекрасні клуби, мають прекрасні умови для заняття більярдним спортом. Вот в этом вся смысл его жизни, и он заслуживает уважения покойный. Все, что он сделал для бильярдного спорта. Організували цей турнір представники більярдної династії, зокрема син Олександра Самбурського Сергій, який був неодноразовим чемпіоном України серед ветеранів, володарем Кубку України і призером міжнародних змагань. Взрослі, многі навіть з України пам'ятають його, знали його, як ігрока, як чоловіка. Молодежь Житомирская, конечно, понимала, знала, слышала, играли с ним. Вот. Иногородние, ну, из уважения, знают меня, знают и самые, то есть откликнулись, приехали. Вот. Хорошая организация. Я хочу поблагодарить Московского Айрата за представление этого клуба, за организацию турнира. З-поміж учасників також і учні Олександра Самбурського, які пам'ятають його як порядного чоловіка і талановитого спортсмена, для якого більярд був хобі на все життя. Лично для меня он был примером такого приятного человека, который вел себя очень хорошо, что за бильярдным столом, что в жизни. Нас он воспитывал, чтобы быть во время игры корректными, нормальными людьми. Чемпіоном змагань з комбінованої піраміди став киянин Владислав Прохоренко. Друге місце посів житомирянин Олексій Лозицький, а бронзові нагороди отримали киянин Максим Коленко та житомирянин Юрій Смірнов. Всі четверо – кандидати в майстри більярдного спорту.